У Рівному підозрюваний у вбивстві хоче вийти на волю. Нагадаємо, 17 січня рівнянин зарізав знайомого через 20 гривень. Вбивство сталося біля супермаркету на проспекті генерала Безручка. Зловмисника затримали, він перебуває у СІЗО, однак просить змінити запобіжний на домашній арешт. Чи схвалив таке рішення суд, знає Яна Євтушок. Нагадаємо, подія сталася на вулиці генерала Безручка 17 січня. Рівнянин у перехожого, з яким був знайомий, попросив 20 гривень. Слово за слово і виникла суперечка. Потім один дістав ніж і вдарив ним іншого. Підозрюваний у злочині втік, а поранений помер. Він наркоман. Раніше судимий за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків, неодноразово притягувався до адмінвідповідальності. Ним виявився Олександр Лемонтович. Підозрюваного у вбивстві затримали та взяли під варту. Однак його адвокат подала апеляційну скаргу до суду. Просить змінити даний запобіжний захід на домашній арешт. Сам же Лемонтович нічого не коментував. Мовчки сидів на лаві підсудних. На переконання прокурора є ризики, що обвинувачений буде переховуватись від суду. Більше того, впливатиме на свідків. Дані свідки є знайомі, там частково є родичі підозрюваного, тому існує ризик того, що Лемонтович може впливати на цих свідків, з метою схилити останні, змінити свої покази або відмовитись від своїх показів даними ними під час досудового розслідування. Опісля судових дебатів колегія відправилась до нарадчої кімнати. У висновку суд ухвалив запобіжний захід у вигляді тримання під вартою підозрюваного Лемонтовича залишити незмінним. Тож апеляційну скаргу адвоката Луцик не задовільнили. Руючи статтями 405, 407, 422 Кримінального процесуального кодексу України колегія судів ухвалила ухвалу слідчого судді Рівненського міського суду Рівненської області 20 січня 2021 року, якою застосовано запобіжний захід у виді тримання під вартою відносно підозрюваного Лемонтовича Олександра Сергійовича залишити без змін. Дана ухвала є остаточною та оскарженню не підлягає. Поки підозрюваний у вбивстві перебуватиме під вартою до 17 березня за рішенням Рівненського міського суду. Яна Євтушок, Павло Стецюк. Новини Рівного.